Надія, місто Полтава. Диплом лауреата другого ступеня нагороджується Диський Максим, місто Чугуїв. Диплом лауреата другого ступеня нагороджується Білоус Олена, місто Краматорськ. Стратобійський шанс, місто Бердянськ. Диплом лауреата другого ступеня нагороджується Пустоварова Єлизавета, місто Мелітополь. Диплом лауреата другого ступеня нагороджується Корсюк Єлизавета, місто Краматорськ. Диплом лауреата другого ступеня нагороджується Лисакова Аліна, місто Краматорськ. Диплом лауреата другого ступеня нагороджується Лук'янко Олена, місто Краматорськ. Диплом лауреата другого ступеня нагороджується Ерген С'єва, місто Дніпродзержинськ. Диплом лауреата першого ступеня нагороджується Хмільова Аліса, місто Бердянськ. Диплом лауреата першого ступеня нагороджується Ірюш Татарія, місто Чугуїв. Диплом лауреата першого ступеня нагороджується Соколенко Марія, місто Дніпропетровськ. В номінації «Естрадний вокал» третя вікова категорія нагороджується Кисельова Софія, місто Дніпропетровськ. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Деркач Олександра, місто Краматорськ. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Ігнатенко Дар'я, місто Краматорськ. Нагороджується Мойсеєва Христина, місто Краматорськ. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Цихмістрова Вікторія, місто Краматорськ. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Горобець Нікіта, місто Київ. Третього ступеня нагороджується зразковий ансамбль естрадної пісні «Барбері» «Середня група», місто Краматорськ. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Свентух Анна, місто Краматорськ. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Єрьоменко Дар'я, місто Краматорськ. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Нестеренко Поліна, місто Харків. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Волкогон Влада, місто Краматорськ. Нагороджується Васильченко Юлія, місто Краматорськ.
Нагороджується Шуманська Катерина, місто Чугуїв. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Пивоваров Сергій, місто Бердянськ. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Панцевич Валерія, місто Харків. Дипломом лауреата третього ступеня в номінації «Народний вокал» сьома вікова категорія нагороджується Народний ансамбль української пісні «Кодачанка». Дипломом лауреата третього ступеня в номінації «Народний вокал» третя вікова категорія нагороджується дует у складі Герасимової Софії та Сергієнко Дарини, місто Харків.